який відбувався тут, в Києві, в павільйоні телеканалу «ЮА Перший». Починається бій. Потужний лоу-кік завдає замасом. Акцентований, взагалі в кожен удар вкладається Дмитро. Намагався через руку пробити. Відчув цей момент Євген. І знову ми повертаємося до цього внутрішнього лоу-кіка, який, ну, будь моя воля, я би взагалі його використав з усіх спортивних змагань, тому що начебто і непогано почався цей поєдинок, і такі от прикрі моменти, вони крадуть у нас задоволення від поєдинку. Дмитрій дуже потужно атакує, ви бачите, щойно апперкот знизу намагався пробити. Джеб влучає, влучає джебом Дмитрій. Пробиває зараз вороту, але... Деморалізовано виглядає зараз Євген, начебто втратив він контроль над поєдинком. Ці, нехай вони і не серійні атаки від Дмитрія, вони одиночні, однак вони дуже-дуже потужні. І Євген поки що не знає, що з ними робити. З лівою щойно завершив хорошо в голову Євген. Начебто він повертає контроль над поєдинком. Можливо, спочатку хотів подивитися, ось як добре влучив Шелепу на зустріч. Можливо, віддав свідомо ініціативу на початку бою, щоб подивитися, на що здатний суперник, трошки обвивчити, десь, щоб відчуття небезпеки з'явилося. Пектусі одразу вже удар ногою в голову. Не вистачило трішки Євгену для того, щоб влучити, повноконтактно влучити, однак це не завадило йому зайняти верхню позицію в партері. Дмитрій піднімається все-таки через захист суперника, піднімається і на виході з атаки він лівою влучає. Позиційна боротьба йде в стійці, справи влучає Євген. Голову суперника вичікує Дмитрій. Повернув контроль над поєдинком Євген. Зараз коліно, який удар в голову щойно атакував Євген. Дуже поряд, дуже поряд. Пролетіло Дмитрій, відхочується вже до захисту. Але пам'ятаєте, які потужні в нього удари, тому один цей пропущений удар може перекреслити всі сподівання Євгена на перемогу, затягнути бекфіст від Євген Дмитрія. Здається, от як починає атаку за масово, кидок виконує, непоганий кидок дуже, залишається на майданчику спортсмени. Контроль майданчика від Євгена, був контроль майданчика, бачите, він свідомо повернувся. 30 секунд до кінця першого раунду, зараз Дмитрій поки що зверху, однак удар тримає. І зараз готує атаку трикутником, закриває ногу зараз Євген. Це шанс, шанс для світлого затягувати. Дуже-дуже коротко, дуже близькими зараз до голову. Намагається зараз трикутник. На останній секунді першого раунду. Я не вірю своїм очам. Вже не міг трошечки дотриматися Дмитро, який потужний був. Больовий прийом, задушливий прийом від Євгена. Це просто щось неймовірне. І повага до суперника. Аплодуємо Євгену. Дуже він почав невдало. Ви пам'ятаєте, які потужні були удари від деморалізованих Дмитрія. Я все-таки думаю, що не свідомо сердечний давав вимог. Євген Дмитрій!